Я думала, що коли сюди приходили, що цей фільм буде не такий цікавий, тому що про Закарпатський край я мало що знаю. Але насправді було дуже цікаво, я багато чого дізналася. Ну, наприклад, про те, коли прийняли незалежність в Закарпатському краї. Також, взагалі, мені їхній діалект дуже цікавий. Я, правда, не все розуміла, але було доволі цікаво.